Санкційна ухвала неабияк стурбувала Європу. В Брюсселі побоюються, що європейські фірми можуть опинитися в американському чорному переліку, якщо співпрацюватимуть з російськими енергетичними компаніями. Тому Єврокомісія проситиме американських законодавців зважити на їхні побажання. Інакше в Брюсселі обіцяють захищати інтереси ЄС без огляду на американську позицію. Одночасно Єврокомісія узгодила нові санкції проти Росії через постачання турбін компанії «Сіменс» до анексованого Криму. Тепер рішення повинна затвердити Рада ЄС. Санкційний перелік поповниться російськими посадовцями з Міністерства енергетики та компаніями, які порушили домовленості з німецьким концерном. На таке рішення ЄС схвально відреагував президент України. Ще 4 російські фізичні та 3 юридичні особи віднині потрапляють під чесні та справедливі обмежувальні заходи як відповідь на їх цинічне та свідоме порушення контрактів. Прецедент «Сіменс» має бути покараний, аби ніколи більше не повторитися знову. Німецький концерн уклав угоди про постачання 4 турбін для проекту на Таманському півострові. Та попри це машини переправили до Криму, де будують нову теплоелектростанцію. Нині «Сіменс» розірвав контракт і вимагає повернути турбіни. У Кремлі твердять, до Криму привезли машини, що їх вироблено в Росії і з російського комплектування.